Ольга тримає в руках теку з грамотами, відзнаками та медалями племінника. Хлопцю 22 роки. В полоні перебуває 15 місяців. У військо вступив добровільно. Ну, не було 4-5 місяців, не було взагалі ніякої звістки. Потім ми звернулися в Миколаїв, РТСК. Нам надали такий сповіщення, документ, в якому вказується, що він зниклий безвісті, ймовірно, потрапив в полон. Потім хлопці в листопаді ми перший раз почули, хлопці звільнені, які були звідти, їх звільняли. І нам хлопці давали свідчення, що дійсно вони його бачили, і тепер вже в нас є 4 підтвердження. Інколи емоції заважають людині сформулювати своє питання або сконцентруватися на вирішенні ситуації, яка склалась з її близькою людиною, говорить психологиня Олена Харковенко. Зазвичай на такі збори приходять люди в дуже важкому психоемоційному стані. Зазвичай вони не керовані, вони можуть раптово висловлювати або агресію викидати, або плакати, або істерити. Тобто і на таких заходах це, в принципі, є нормою. В залі 30 людей. Юристи координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими по черзі з представниками обласного центру комплектування розповідають людям, як та в якій послідовності діяти. Паралельно працюють психологи. Наше завдання в таких випадках просто людину максимально вислухати, дати їй зрозуміти, що вона зараз не сама, що в неї є підтримка, що ми знаходимося поруч, що вона має право на викид своїх емоцій. Людям роздають анкети, в які вони вносять персональні дані, відомості про людину, яку шукають. І щоб вони дізналися про те, що робить держава, органи державної влади, координаційний штаб для повернення їхніх рідних із полону або розшуку тих, хто зник безвісти. Основна увага під час таких зустрічей приділяється роз'ясненню норм законодавства, розумінню механізмів, які використовуються на сьогодні в державі для повернення наших військовослужбовців. На заході люди заповнили 15 анкет. Згодом цю інформацію опрацьовують в координаційному штабі та дають людям зворотній зв'язок. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.